Так, ну, в принципі, я тим більше далекий політики, але зараз такий час в Україні, що, напевно, всі повинні долучитися до того, яке буде майбутнє України. І, звичайно, зараз на часі основне питання – це вибори президента. І хотілося всім, напевно, в Україні, щоб він був вибраний в першому турі. Ну, я як людина спорту, звичайно, знаю про рішення Віталія Кличка, якого я дуже поважаю як людину, як спортсмена, який віддав свої голоси за Петра Порошенка. Я дуже уважно прочитав програму кандидата в президенти і мав нагоду вчора ще раз подивитися по ЄСТВ його виступ. І в мене взагалі немає ніяких сумнівів, що це єдиний кандидат, за якого треба голосувати. І я постараюсь зробити все, що можливо від мене. Ну і, звичайно, хотів би закликати всіх претендентів, що вони дійсно якось поступилися своїми амбіціями. Нам 25-го обов'язково треба вибрати президента. Ось така моя позиція. Я думаю, що до мене ще були запитання. Я з задоволенням відповім.